Всесвітній день сімейного лікаря відзначають 19 травня. Ці спеціалісти супроводжують людину все її життя. Так само, як і лікарі, і медичні сестри, ми турбуємося про здоров'я наших пацієнтів. Сімейний лікар – це взагалі професія такого широкого профілю, адже сімейний лікар повинен орієнтуватися абсолютно в усіх спеціальностях. Як у довоєнний період, так і зараз лікарі виконують свої обов'язки та дбають про своїх пацієнтів, кількість яких помітно збільшилася. Зараз трохи прибавилося роботи в плані того, що нас дуже багато проживає зараз внутрішньо переміщених осіб, і звичайно, що вони систематично звертаються теж за медичною допомогою. Але робота у нас налагоджена так, що наш заклад працює з понеділка по неділю, тобто в будь-який день, якщо є потреба в консультації сімейного лікаря, можна звернутися до нас в амбулаторію і її отримати. Якщо брати конкретно, наприклад, внутрішньо переміщених осіб, то, звичайно, є така умова, що спочатку вони мають отримати довідку про взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи, а далі вже по територіальному принципу можуть звернутися в будь-яку амбулаторію. Маю на увазі те, що в нас є 4 об'єднані територіальні громади. Залежно від того, де такі громадяни зареєструвалися, там і отримують медичні послуги. Це може бути електронне направлення на консультацію до вузького спеціаліста, це консультація безпосередньо сімейного лікаря, це є доступні ліки, ну і багато іншого. Наразі у Виноградівському центрі первинної медико-санітарної допомоги працює 56 сімейних лікарів. Користуючись нагодою, я б хотіла їх привітати з таким хорошим святом. Перш за все, я б хотіла їм подякувати за їхню роботу, за те, що вони, незважаючи на все, прикладають усіх зусиль для того, щоб надати якісну медичну послугу. І хотіла б їм побажати, щоб вони, попри все, не забували турбуватися і про своє здоров'я також. Побажати їм успіхів, наснаги, витримки, звичайно, і всього найкращого. Своє професійне свято медики вже традиційно святкують на своїх робочих місцях. Якщо чесно, навіть не знала. Зранку побачила, коли привітали мене. Як завжди, на робочому місці, готова допомагати людям. Зараз нелегкий у нас час, людям дуже багато потрібно допомоги і моральної, і взагалі медичної допомоги. Триматися, все буде добре. Ну, я бажаю всім здоров'я, саме головне, і нарешті, щоб у нас було мирне небо над головою. Якщо чесно, то зараз в умовах воєнного стану трохи нам не до святкування, але я думаю, що коли у нас в Україні все буде добре, то ми це надолужимо. Лікар – це покликання, а вдячність пацієнтів – справжня мотивація не тільки віддано працювати, а й щодня розвиватися та навчатися чомусь новому. Зі святом всіх сімейних лікарів. Мирного неба над головою. Все інше з часом прийде.